Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар, переклад на жестову мову Ольги Рибак. Далі короткий огляд таких тем. З 1 січня зросли ціни на опалення та гаряче водопостачання. Наскільки подолянам доведеться платити більше? 13 немовлят народилось 1 січня у Хмельницькому. Виставка учнів мистецьких шкіл «Різдвяна феєрія» діє у Хмельницькому. Нові зарплати і пенсії, а також нові платіжки за компослуги чекають на українців цього року. З 1 січня набрав сили закон України про державний бюджет. Він, зокрема, і передбачає підвищення виплат. Наскільки та за що українцям доведеться платити більше – дивіться далі. Зросла ціна на опалення та гаряче водопостачання. Нові тарифи в грудні затвердила Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Пов'язано це з подорожчанням газу, пояснила голова комісії Оксана Кривенко. Перші платіжки з новими нарахуваннями українці отримають у лютому. Тарифи зростуть на різні суми – від 11 до 24%, залежно від виробника. Наприклад, підприємство «Київтеплоенерго» підвищило тарифи на виробництво тепла для жителів Києва на 22%. Запрацює монетизація субсидій, тобто допомогу на оплату комунальних послуг можна буде отримати живими грошима на рахунок, який відкриють в Ощадбанку. З 1 січня субсидії монетизують тим, хто звернувся по них уперше. Починаючи з травня, гроші отримуватимуть ті, кому призначено субсидію на неопалювальний сезон. Хто одержував субсидію протягом опалювального сезону за старою схемою, має подати новий пакет документів. І з 1 жовтня має відбутися повний перехід на монетизацію субсидій. З 1 січня, згідно з новим бюджетом, зросла мінімальна зарплата на 450 гривень. І тепер становитиме 4173 гривні. Зокрема, платня викладачів вишів збільшилася на 20%, згідно з рішенням уряду від 19 грудня. Інші педагогічні працівники та бюджетники отримуватимуть більше на 9%. Зросли й зарплати військовослужбовців Збройних сил України. За словами міністра оборони Степана Полторака, командир бригади, якому раніше платили 17-18 тисяч гривень, тепер отримуватиме майже 26 тисяч. Командир батальйону замість 14 одержуватиме 19-23 тисячі, а командир роти – 16 тисяч гривень замість 12. Військовослужбовцям за контрактом платитимуть щонайменше 10 тисяч гривень. Військовикам, задіяним у зоні проведення операції об'єднаних сил, не менш як 20 тисяч. На 30% зростає також зарплата поліцейських та рятувальників. Зросла й мінімальна пенсія для тих пенсіонерів, яким виповнилося 65 років і які мають 30-річний стаж. Більше на 25% одержуватимуть і військові пенсіонери. З 1 січня право на пенсію за віком у 60 років дістануть ті, хто має повних 26 років трудового стажу. Ті, чий стаж менший, але перевищує 16 років, зможуть виходити на пенсію в 63 роки. Одного із пасажирів вантажівки, який травмувався в ДТП 30 грудня, сьогодні перевели із реанімації до ортопедо-травматологічного відділення Хмельницької обласної лікарні. Про це повідомляє лікар-травматолог Костянтин Лукаш. За його словами, один із двох пасажирів прибув до відділення в ніч з 30 на 31 грудня. Його виписали із лікарні з незначними травмами за наполяганням родичів. Інший пацієнт перебуває на лікуванні. Костянтин Лукаш оцінює стан хворого як стабільно важкий. На даний момент хворий має наступний діагноз – політравма, поєднана травма, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій органів грудної клітини, відкритий перелом кісток правої гомілки зі зміщенням, забій нарвання рани тулуба лівої здухвинної ділянки, лівобічний гемартроз лівого колінного суглобу, перелом плесневих кісток правої стопи зі зміщенням. Прогнози поки що говорити рано. Ще у хворого спостерігається перший період травматичної хвороби, тому всі наші заходи будуть спрямовані на подальшу стабілізацію хворого. За фактом дорожньо-транспортної пригоди відкрите кримінальне провадження. Про це телефоном повідомляє прес-секретар Головного управління Національної поліції Хмельницької області Інна Глега.
За частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Нагадаю, в ніч з 29 на 30 грудня минулого року поблизу Давидковецького перехрестя вантажний автомобіль з незрозумілих поки причин з'їхав з проїзної частини та врізався у приміщення недіючої споруди. Внаслідок аварії троє із п'яти пасажирів загинули. 20-річний військовослужбовець Волочиська Микола Голубів загинув у зоні проведення операції об'єднаних сил. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар. За її словами, хлопець служив 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Загинув Микола Голубів 1 січня 2019 року в Донецькій області під час мінометного обстрілу. Микола Олегович проживав в місті Волочиську. У 2017 році був призваний на контрактну службу. Йому виповнилось 20 років в грудні місяці 2018 року. Про дату і місце поховання буде повідомлено пізніше, так як ще тіло загиблого не доставлено до місця проживання. Вбивцю з Теофіпольського району, який протягом року переховувався від покарання за межами Хмельницької області, затримали 1 січня. Про це повідомила прес-секретар головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, зловмисник приїхав додому на святкування Нового року. Під час затримання чоловік чинив опір та намагався переховатися у котельні. 1 січня, коли люди відзначали Новий рік, поліцейські затримали чоловіка, який був засуджений за вбивство, отримав 7 років позбавлення волі. Майже рік тому, у квітні 2018 року, він у одному з розв'язальних закладів Теофіпольського району наніс тілесне ушкодження потерпілому, який через декілька днів помер в лікарні. За словами Інни Глеги, у суді додатково розглядатиметься питання про його переховування від правосуддя. Нагадаю, у квітні 2018 року Білогірський районний суд ухвалив рішення про покарання жителю Теофіпольського району у вигляді 7 років позбавлення волі за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті. Житловий будинок горів у селі Жучківці Хмельницького району. Про це повідомив старший помічник начальника зміни головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Олексій Левандовський. За його словами, пожежа сталася вчора ввечері. Площа займання сягнула 45 квадратних метрів. Пожежу рятувальники ліквідували. Загиблих та травмованих немає. Причини займання наразі з'ясовуються. 1 січня 2019 року близько 19 години поступило повідомлення про виникнення пожежі в селі Жучківця Хмельницького району. До місця виклику відразу було направлено дві автоцистерни аварійно-рятувальних частин та одне МПК село Малиничі. По прибуттю до місця виклику встановлено, горить покрівля житлового будинку. Пожежу ліквідовано в тих розмірах, якої вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. 13 дітей народилось 1 січня у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Першим у новому році на світ з'явився хлопчик. Про це повідомив головний лікар медзакладу Андрій Ропотан. За його словами, найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 800 грамів. Подробиці у сюжеті Вікторії Зелінської. Катерина Балюк мамою стала вдруге. Каже, не очікувала народжувати у перший день Нового року. Дід Мороз нам подарував такий в новорічний день, 1 січня, Ванюшку. Ми народилися з вагою 3,150 і 50 сантиметрів. Хмельничанка Юлія Герун розповідає, народила первістка хлопчика. З ім'ям поки не визначилась. Породіллі робили кесарів розтин. Це моя перша дитина, і я дуже сильно рада, що це саме хлопчик, тому що дуже хотіла хлопчика. Коли знала на УЗІ, що це буде хлопчик, то я дуже сильно була рада. Породілля Сатанова Оксана Косик в новорічний ранок народила дівчинку. Це її друга дитина. У нас був трошки інший срок,
Але так вийшло, що 31-го у нас почались перейми, ми приїхали і народилася у нас Желізочка. У Хмельницькому міському перинатальному центрі за першу добу нового року народилося 13 дітей. 7 дівчаток та 6 хлопчиків. В порівнянні з минулим роком ця цифра незмінна. Головний лікар Хмельницького міського перинатального центру Андрій Ропотан розповідає, двійнят 1 січня не було. Найменша дитина народилась вагою 2 кілограми 300 грам, а найбільше немовля – 3 кілограми 800 грам. Досить таки інтенсивна була робота. В основному народжували в день 1 числа. Декілька пологів було і вночі. Стан мами, стан дітей задовільний. Все, служба спрацювала, чергова бригада спрацювала нормально, зауважень не було. Вікторія Зелінська, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Різдвяна феєрія – таку назву має виставка учнів мистецьких шкіл Хмельницького. Про це розповідає директор Хмельницької дитячої музичної школи номер 3 Володимир Богуцький. За його словами, на виставці презентовано 302 роботи. Більше про експозицію учнів мистецьких шкіл Хмельницького розповість моя колега Вікторія Зелінська. Різдвяна іграшка, мережевна ветенанка та колективна робота. Саме в цих номінаціях учні мистецьких шкіл Хмельницького виконали власноруч 302 вироби, які представлені на виставці. 12-річна Ольга Гончар виконала роботу з глини. Її виріб важить приблизно 2 кілограми. Дівчина розповідає, в цій техніці працює вперше. Найважче було розфарбовувати деталі. Ця робота називається «Пеньок лісовика». На ній зображений ведмідь, самі тварини, їхні подарунки, самий ліс, гілки дерев. На цій гілці сидить така сова. І самі ці подарунки, сніг. Взагалі це вазон. Усередину можна ставити якісь квіти, і там будуть рости, так як це робота з глини, і вона функціональна. Цю роботу я виконувала протягом 2 тижнів. Учасниця виставки Дар'я Заремба образотворчим мистецтвом займається 5 років. Дівчина розповідає, працювала у техніці ветенанка та глина. Виконала 2 роботи, одну з яких відзначили 2-м місцем на виставці. На творчість надихнув передноворічний настрій. Вироб з глини був виконаний, випікався у печі, ще раз покривався фарбою спеціальною і випікався. За словами директора Хмельницької дитячої музичної школи номер 3 Володимира Богуцького, участь у виставці беруть вихованці від 6 до 16 років з 5 мистецьких шкіл обласного центру та школи іконопису «Нікош». Техніки використовувалися, із паперова пластика була, глини, із глини, скульптури і м'яка іграшка. Це такі техніки, які застосовували наші діти при виконанні цих робіт. Виставку можна відвідати безкоштовно. Триватиме вона до 9 січня. Вікторія Зелінська, Юрій Чорний. Новини Поділля, Центр. Перший у новому році Хмельницький обласний чемпіонат з футзалу розпочнуть з 10 січня. Про це розповів голова Хмельницької обласної федерації футболу Ігор Хіблін. За його словами, наразі заявку на участь подали 8 команд. Для старту змагань потрібно 12-14. Чекаємо пропозиції від команд, щоб знати, скільки їх буде, буде підрозділено. Може, також будемо роз'їжджати по районам, там проводимо пару турів, там і фінальні стадії десь в прошлому році в Кам'янці-Подільському було. Це ми будемо вирішувати, це буде залежати від кількості команд. Ігор Хіблін каже, у пріоритеті збільшення кількісного складу у ветеранській та прем'єр-лігах. В першій лізі у нас 18 команд, я рахую, що це дуже, дуже такий у нас потужний, дійсно проходить чемпіонат. Ну і дитячі змагання, саме головне, і жіночі у нас змагання проходили, турніри, і участь в чемпіонаті України, це дитячих команд, дівочих. Так що футбол розвивається, я думаю, що ми з кожним роком здобутки будуть ще більше і більше. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. До побачення!